Подаруй дітям радість Великодня. Перше місцеве закликає рівнян відкрити свої серця для добра і любові. У вербну неділю, 24 квітня, на території Свято-Покровського кафедрального собору Рівного відбудеться дитячий благодійний великодній ярмарок писанок та сувенірів. Ваша дитина також може підтримати гарне починання і завітати на майстер-клас, який розпочнеться 24 квітня о 10 ранку. Беріть із собою заготовки яєць, фарби тощо. Або ж ви можете принести із собою вже готові писанки, зроблені власними руками, та долучитися до ярмарку. Усі виручені кошти підуть на великодні подарунки вихованцям дитбудинків. Проект здійснюється за підтримки депутата міської ради Олександра Нестерука.